47, 48, 49, 50, 51 купюра номіналом по 500 гривень. 81-річній жительці Миколаєва подзвонив невідомий. Представився поліцейським та повідомив, що її донька знаходиться у поліції. Запропонував вирішити питання без відкриття справи. Жінка віддала 26 тисяч гривень. Коли подзвонили вдруге та спитали, чи є гроші ще, жінка зателефонувала до поліції. Чоловіка затримали протягом години. Приїхав гроші красти. Зі Слов'янська, Донецької області. Люди телефонують і кажуть, куди йти. Я познайомився з ними. Сказали, щоб переписки я видаляв. Сказали підійти, забрати у жінки гроші. Який на протязі квітня місяця ошукував громадян Миколаєва. А саме, дзвонив на міські телефони та пояснював, що їх родич попав в біду і вимагав гроші. Після чого на таксі проїжджав до громадянам та забирав гроші. Вже через годину після скоєння злочину та повідомлення в поліцію злочинця було затримано згідно статті 208 КПК України. Наразі встановлюється коло осіб, які входили в шахрайську схему, та перевіряється на причетність до аналогічних злочинів на території Миколаєва Миколаївської області.